Дорогі друзі, члени Ради фонду «Діти Чорнобиля», слава Ісусу Христу! Я хочу вам подякувати, бо ви є не лише членами цієї Ради, але ви є активними членами українсько-канадської громади з великим серцем, і ви нас обіймаєте. Простягаєте руку через континенти, через океани. І з допомогою таких, як ви, цей університет постав і розвивається, і творить нові стандарти. В ділянці публічного здоров'я в Україні є велика криза. Ми знаємо проблеми алкоголізму, проблеми ранньої смертності населення, зокрема чоловіків. От 70 кілометрів звідси є кордон Європейського Союзу, в якому мужчина живе приблизно на 12-15 років довше, ніж в Україні. Цю проблему треба конфронтувати. Цю